Подивіться, ось це розкішний букет, чий аромат здатний буквально запаморочити голову. А це вишуканий гарнір, делікатес, який обожнювали королі та античні філософи. Здавалося б, між ними еволюційна прірва. Один дарує виключно естетичну насолоду, інший – гастрономічний екстаз. Але чи можна з'їсти букет квітів? Що, як я скажу вам, що це не просто випадкові сусіди по столу, що перед вами дуже близькі родичі, буквально рідні брати, які на генетичному роздоріжжі обрали абсолютно різні шляхи виживання. Сьогодні ми розкриємо одну з найцікавіших ботанічних містифікацій. Ми дізнаємось, чому один із них став світовим символом весни, а інший – королем кулінарних делікатесів. Чому за красу одного доводиться платити жорстоким отруєнням, а за смак іншого – дивними хімічними метаморфозами нашого власного тіла. Ласкаво просимо у світ родини Холодкових – аспарагасія. Це таємниці продуктів і матеріалів. Ми розслідуємо таємниці гіацинта та спаржі. Але хто вони такі? Давайте познайомимося з ними поближче. У науці спорідненість не завжди означає схожість. Обидві ці рослини належать до одного порядку – аспарагалес. У них спільна ДНК, схожа будова клітин і однакова фундаментальна жага до життя, хитромудро зашифрована в підземних сховищах енергії. Але їхні стратегії виживання кардинально різні. Гіацинт – це геніальний стратег. Його корінь – це потужна тверда цибулина діаметром від 6 сантиметрів. Уявіть собі справжній підземний бункер із колосальним запасом провізії на випадок холодної зими. Ця цибулина працює як енергетичний банк. Вона складається з 16-20 м'ясистих запасаючих лусочок, щільно огорнутих покривними чешуйками. Це ніби сейф з цінними запасами. Саме завдяки цьому гіацинт вибухає яскравими квітами так рано навесні. У нього вже все готово ще з минулого року. Подивіться на це стебло, воно є прямим продовженням цієї основи. Навколо нього утворюється розетка з прямого загостреного зеленого листя, яке ніби охороняє майбутнє диво. А на верхівці розпускається суцвіття, нещільна китиця з дзвоникоподібних, неймовірно пахучих квітів. Його яскравий аромат – це не парфум для нас, це потужний сигнал для комах-запилювачів. Природа не пошкодувала тут пігментів – білі, жовті, криваво-червоні, рожеві, фіолетові, лілові, сині і навіть містичні, майже чорні відтінки. Ми, люди, настільки захопилися цією естетикою, що навіть створили жорсткі критерії ідеального гіацинта. Еталонна рослина – це сувора геометрія. Листя має бути направлене чітко вгору. Пряме стебло не повинно переплітатися з зеленню. Суцвіття має бути ідеально рівним, циліндричним або злегка конічним, а самі квіти повинні дивитися строго горизонтально, не поникаючи донизу. Чим більше квітів, тим краще. Цікаво, що прості немахрові сорти часто виявляються крупнішими і краще тримають цю еталонну форму, ніж махрові. Але пам'ятайте, вся ця досконала архітектура, вся ця палітра кольорів, яку ми так ретельно селекціонуємо, створена з однією метою – привабити комах. І живиться вона з того самого підземного бункера, наповненого хімічними речовинами. А от спаржа – це беззаперечний спринтер. Те, що лежить у нас на тарілці – це молодий пагін, який мав би стати стовбуром величезного куща. Зрізаючи її, ми буквально зупиняємо час. Ми ловимо рослину в момент її максимальної, вибухової життєвої енергії, багатої на цінні білкові речовини. Якби ми зачекали всього кілька тижнів, цей ніжний гарнір перетворився б на жорстке, неїстівне дерево, схоже на пухнасту ялинку. Його тоненькі гілочки вкрилися пучками зелених голочок, що лише нагадують листя, а влітку з кутів лускатих листочків з'явилися б квіти-дзвоники, які до осені стали б круглими червоними ягодами. Парадокс у тому, що ми століттями не могли визначитися, як ставитися до цієї рослини. На Заході це завжди була елітна овочева культура. В Україні ж десятиліттями ми вважали її звичайним бур'яном у бабусиних квітниках. Офіційно ботаніки називають її «холодок лікарський», адже в народній медицині вона здавна цінується як потужний сечогінний засіб. Ви тільки послухайте, скільки дивних імен дали їй у народі.
шпараги, борода козяча, вітрець, козелець, підчос і навіть споришки. Але вся ця сільська екзотика залишилася в минулому, поступившись місцем одному елегантному кулінарному слову – спаржа. Ось так людина навчилась використовувати різні частини однієї ботанічної родини. В одному випадку головна цінність – це отруйна цибулина заради квітки, в іншому – багаторічне кореневище заради молодого пагона. І ось тут починається найцікавіше. Чому ми спокійно жуємо спаржу, але ніколи не додаємо в салат гіацинти? Відповідь проста. Природа наділила гіацинт алкалоїдами – це її справжня хімічна зброя. Цибулини гіацинта буквально переповнені щавловою кислотою та небезпечним лікорином. Якщо ви з якоїсь причини спробуєте з'їсти цей прекрасний вазон, на вас чекає дуже важке отруєння. Це ультимативний захист від травоїдних. Спаржа ж пішла абсолютно іншим біохімічним шляхом. Вона накопичує в собі аспарагін – унікальну амінокислоту, яку, до речі, науковці назвали саме на її честь. Вона стала потужним джерелом фолієвої кислоти, а також вітамінів К та С. Вона очищує нирки, допомагає нашому серцю. Здається, це просто ідеальна їжа. Але чекайте, це ще не все. Природа має специфічне почуття гумору. Тепер найшокуюче. Ви, напевно, помічали один пікантний нюанс. Після вживання спаржі запах сечі стає, скажімо так, дуже специфічним. Це не хвороба, це прямий результат розпаду так званої спаржевої кислоти на сірковмісні сполуки всередині нашого тіла. І тут є приголомшливий науковий факт. Через генетичні особливості далеко не всі люди здатні відчути цей запах. І більше того, не організми всіх людей його виробляють. Це такий собі секретний хімічний код поціновувачів спаржі, зашитий у вашій ДНК. Цей контраст вражає – алкалоїди гіацинта проти сіркомісних сполук спаржі. Тож ми маємо зрозуміти головне – рослини створювали ці речовини не для нас. Вони створювали їх для власного виживання. А ми, люди, лише навчилися читати та використовувати їхню хімію. Історія походження наших героїв починається на кам'янистих ґрунтах Східного Середземномор'я тисячі років тому. І те, як людство сприймало цих двох братів, багато говорить про нас самих. Назва «гіацинт» – це не просто красиве слово. Це ім'я реального персонажа давньогрецької міфології, прекрасного юнака, улюбленця могутнього бога Аполлона. Легенда розповідає, що під час змагань із метання диска бог західного вітру Зефір, засліплений ревнощами, спеціально змінив траєкторію польоту важкого снаряда. Диск смертельно влучив у гіацинта. З крові вмираючого красеня постала квітка, на пелюстках якої давні греки бачили застиглий вигук скорботи. Зверніть увагу на цю іронію. Гіацинт у міфах – це символ трагедії, втрати і смерті. А що ж спаржа? Вона завжди була символом нестримної життєдайної сили. Вона була чудово відома ще давнім єгиптянам 5000 років тому. Її чіткі зображення археологи знаходили на фризах великих пірамід. У давнину щиро вірили, що вона є потужним афродизіаком, здатним розпалити вогонь пристрасті. Римляни настільки фанатіли від цього пагона, що імператор Октавіан Август навіть вигадав власну приказку. Коли він хотів описати якусь блискавичну, дуже швидку дію, він казав «швидше, ніж звариться спаржа». Два брати. Один вічно оплакує минуле, інший святкує насолоду теперішнім, але їхні шляхи перетнулися в Європі. У 16 столітті гіацинт потрапив до європейських садів як справжня квітка дощів, квітка небаченої розкоші. Він влаштував там справжнє фінансове безумство, яке було схоже на знамениту тюльпаноманію в Нідерландах. За одну цибулину рідкісного сорту гіацинта аристократи віддавали цілі статки. Сьогодні ми продовжуємо експлуатувати їхню хімію. Гіацинт – це давно не лише декор, його ефірна олія є однією з найдорожчих у світовій парфумерії. Тільки уявіть, щоб отримати всього 1 кілограм абсолюту гіацинта, потрібно переробити понад 5 тонн свіжих квітів. Це істинний запах розкоші, який сучасна наука й досі не може повністю відтворити синтетичним шляхом. Спаржа ж стала глобальним символом здорового способу життя.
В Україні вона зараз переживає справжній ренесанс. Десятиліттями ми вважали її звичайним бур'яном у бабусиних квітниках. Пам'ятаєте ту пухнасту зелену ялинку? Так от, декоративний аспарагус, який флористи масово додають у букети, це та сама рослина, тільки іншого сорту. Ми буквально прикрашаємо квіти їжею, навіть не задумуючись про це. Сьогодні українські чорноземи виявилися ідеальними для спаржі, і фермери постачають тонни цього делікатесу в найкращі ресторани Європи, перетворивши її на зелене золото нашого агросектору. А ось кілька фактів, які можуть вас здивувати. Факт номер 1. Біла спаржа – це не якийсь особливий елітний сорт. Це звичайнісінька зелена спаржа, яку просто вирощували в повній темряві глибоко під землею. Без доступу сонця не відбувається фотосинтез, тому вона назавжди залишається блідою та надзвичайно ніжною. Факт номер 2. Під час жахливого голоду Другої світової війни в Нідерландах люди від розпачу іноді намагалися використовувати цибулини гіацинта в їжу. Це призводило до жахливих наслідків та отруєнь. Краса не рятує від голоду, вона за нього жорстоко карає. Факт номер 3. Купуючи гіацинт, пам'ятайте, його потужний аромат у закритій спальні може легко викликати сильний головний біль. А купуючи спаржу, шукайте лише пружні пагони зі щільно закритими верхівками. Факт номер 4. Родичі цієї парочки є повсюди. Агава, з якої роблять мексиканську текілу, та юкка, що спокійно стоїть у вас в офісі, це теж далекі родичі нашої пари з родини Холодкових. У майбутньому вчені серйозно планують використати гени спаржі для створення нових видів рослин, стійких до жорстокої посухи. Хто знає, можливо, завдяки генній інженерії колись ми виведемо гіацинт, який можна буде безпечно покласти в салат. Тож, чи можна з'їсти букет? Так, якщо це спаржа. Ні, якщо це гіацинт. Але межа між їжею і смертельною отрутою неймовірно тонка. Природа не створює їжу для наших ресторанів чи букети для наших свят. Вона створює безжальні стратегії виживання, а вибір, що з цим робити, це вже справа людини. Природа – це неймовірний геніальний драматург. Вона взяла одну єдину генетичну основу і створила з неї два абсолютних шедеври. Один для того, щоб ми могли бачити ідеальну красу, інший, щоб ми фізично відчували смак життя. Історія гіацинта і спаржі вчить нас, мабуть, найголовнішому правилу еволюції, яке працює і для людей. Що спільне коріння – це не жорсткий шаблон, який змушує всіх бути однаковими. Це могутній фундамент, на якому можна побудувати абсолютно унікальний шлях. Маючи одну й ту саму генетичну абетку, спільну спадщину з глибини віків, ці два брати написали абсолютно різні історії. Вони доводять, ти можеш міцно триматися за своє коріння, брати з нього життєву силу, але при цьому обрати власну долю. Стати зброєю, що захищає свою недоторканну красу, або ж перетворитися на життєдайну енергію, яка приносить користь іншим. А що обираєте ви сьогодні? Аромат на підвіконні чи смак на тарілці? Чи, можливо, у вас є власна смачна таємниця приготування спаржі? Пишіть у коментарях, це буде цікаво нашим глядачам. Ми щодня проходимо повз неймовірні таємниці, які лежать просто у нас під ногами або прямо на нашій тарілці. Варто лише трохи придивитися ближче. Це були таємниці продуктів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наше наступне розслідування. Попереду ще дуже багато невідомого і цікавого у абсолютно звичайних, на перший погляд, речах. Дякую, що були з нами. До зустрічі!